Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Анна Ворошева працювала у волонтерському центрі, який допомагав жителям Маріуполя, які ховалися саме в драматичному театрі. Також вона займалася евакуацією маріупольців. І 16 березня, саме у день авіанальоту росіян, жінка вивезла людей з міста, але потім вирішила повернутися. І вже наприкінці місяця Анну разом з іншими волонтерами окупанти зупинили на блокпости, автівку з гуманітарною допомогою вилучили, українців взяли в полон, Анна Ворошева потрапила до Оленівської колонії. Там вона пробула 100 днів. Про Анну. З нею самою ми говоримо зараз в ефірі. Аню, вас вітаємо. Добрий день. Аню, це якась неймовірна історія. Ви знаєте про те, що Росія скидає бомбу. І вас це не лякає. Ви все одно повертаєтеся знову до рідного Маріуполя. Що вами тоді рік тому керувало? Що мені... Мені було потрібно повернутися до Маріуполя, тому що я не змогла б далі жити, тому що ми самі відчували, і потім вже при евакуації до Запоріжжя ми знали, що дуже важко офіційним властям попасти до Маріуполя, не пропускають ніякі колони, і ми повинні були туди вернутися. І ми при виїзді з Маріуполя ми вже побачили це зруйноване, ми побачили цей дим з криші драмтеатру, але ми дуже, ми помилилися, бо ми зрозуміли, що якось не такі великі зруйнування були у драмтеатрі, бо ми бачили тільки фасад, з якого йде дим, але ми не бачили того зруйнування, що було позаду цього здання, і ми зрозуміли вже потім, що там відбулося, дуже-дуже жахливе таке коїлось. Це найстрашніше, що ви бачили, перебуваючи в Маріуполі. Що вам найбільше врізалося в пам'ять? Тому що ми говоримо, власне, про ту пам'ять, яка не має зникнути. Тому що ми маємо пам'ятати, допоки злочинці не будуть покарані. Що найстрашнішого, це особисто мені довелося побачити. Це перше, коли зруйнували 66-ту школу. Це школа, в якій навчалася моя донька, і в якій навчалася мій клас, закінчував навчання у 66-й школі. Це було дуже близько від мого дому, де я прожила все життя. У Маріуполі це одне потрапляння бомби, і немає цієї школи вже нема. І радіус розбросу цих осколків – це десь кілометр. І якщо хто будь-би попав під цей авіаудар, то багато б людей загинуло. Потім ми бачили при виїзді з Маріуполя на блокпості, як вони на стільці розсадили загиблих наших військових, і такі, як це була така інсталяція жахлива, що вони можуть робити, щоб якщо ти не бачив мерців, то ти їх побачиш при виїзді. І це надпис «Діти» біля драмтеатру, і ці люди, які з'їжджалися до драмтеатру для того, щоб там була об'явлена евакуація, і люди у надії, що вони зможуть евакуюватися, йшли кілометри до цього драмтеатру, і вони там залишалися для того, щоб наступний день була б можливо евакуюватися. Але ці люди накопичувалися, а самої евакуації не відбувалося. І коли саме туди було потрапляння, там було дуже багато людей. Коли ми працювали у Халабуді, у волонтерському центрі, у нас були замовлення людей. Аню, тепер на тисячу. Останнє питання безпосередньо про ваше затримання і ваше потрапляння до Оленівської колонії. Росіяни поводили себе доволі хаотично. Інколи вони пропускали наших волонтерів, інколи вони забирали буси, саджали на підвал волонтерів і водіїв. Що відбулося в той день? І малесеньке підпитання. Завдяки чому ви з колонії повернулися жива?
Я так скажу, що на всьому цьому шляху весь цей таймінг він поділявся на якісь частини, якими вони саме керували. І хтось з волонтерів потрапляв до 26 березня, їх пропускали. Після 27 березня вже всі волонтери на усіх блокпостах були затримані. Після цього був якийсь ще період, який вони міняли і міняли свої правила. І це кожного дня були нові правила, і хто куди потрапляв, і як це з ким відбувалося, це вже загадка тільки тих скажених людей. А чому жива? Тому що мені вдалося вийти, якщо порівняти з іншими людьми, які були у Оленівці і зараз досі знаходяться в полоні, цей мій термін був найкоротшим, мабуть, 3 місяці, 100 днів, але це дуже велике для мене, як особисто, і для будь-якої людини, це дуже великий термін. А зараз дівчата повернулися, були півроку, 7 місяців, 9 місяців, я не знаю, де вони взяли ті сили, щоб вижити і не з'їхати з глузду. Це дуже тяжко. Розум, не потеряти розум. Аню, дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок. Дякуємо, що лишилися в живих. Тому що кожен, хто проходить російський полон, вони по-різному відповідали. Тому що вони хотіли далі боротися з ворогом. Тому що вони поверталися до своїх рідних. Тому що вони просто змогли там абстрагуватися і закритися від всього світу. І це дало їм можливість вижити. Анна Ворошева була з нами на зв'язку. Людина, яка вивозила людей з Маріуполя.